Поки одні підлітки використовують свої смартфони тільки у розважальних цілях, інші мобільними телефонами створюють справжнє мистецтво. Діти знімають гарні фото та відео і потім беруть участь у міському відкритому конкурсі мобільного фото та кіно. Сьогодні стартував перший день заходу. Цьому конкурсу вже 11 років. Конкурс складається із двох етапів. Перший етап – роботи домашні, які вони привозять сюди, і роботи, які вони знімуть в Кременчуці. Їм буде дана тема бліцу, і вони знімають будь. У конкурсі беруть участь 30 дітей шкільного віку із різних куточків країни. Перші свої роботи діти вже презентували. Це і прекрасні пейзажі України, і зворушливі портрети, і креативні фото тварин. Валерія дуже любить фотографувати своїх друзів та красу природи рідного краю. Я приїхала з Полтавської області, Карлівського району. Фотографія захоплююсь років 2. Мені подобається тим, що можна зняти якийсь момент, він залишиться в пам'яті, залишиться назавжди, тому що щось проходить, а фотографія може залишитись. Конкурс триває 2 дні. Також на учасників чекає цікава і розважальна програма. Діти побувають на кондитерській фабриці та інших екскурсіях. А сьогодні кременчуцька художниця Наталія Микричан провела для хлопців та дівчат майстер-клас живопису. Після завершення конкурсу переможців нагородять грамотами і подарунками. Марина Корнійчук, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.